Станом на 2017 рік Україна є міграційним донором. Такий статус є доволі небезпечним. Ризикують люди, які їдуть за кордон заробляти гроші, та нехтують знаннями про місцеве трудове законодавство. Наприклад, для безпечного працевлаштування у країнах ЄС обов'язково потрібна трудова віза. Інакше можна стати жертвою торговців людьми. А люди, які обіцяють працевлаштувати без документів, найчастіше виявляються зловмисниками. Коли виїжджає особа за кордон, необхідно перевірити ту агенцію, з якою ви працюєте і співпрацюєте. Ні в якому разі не віддавати незнайомій людині оригінали своїх документів, паспорт, ідентифікаційний код лише держслужбовцям. За останній рік правоохоронці зареєстрували в області близько 15 громадян, що вони стали жертвами торговців людьми. Деякі з них були втягнуті у розповсюдження наркотиків на території Російської Федерації. Правові експерти кажуть, зараз основним видом торгівлі є саме трудове рабство. Його жертвами можуть стати як жінки, так і чоловіки. Небезпека може спіткати навіть у власній державі. Коли ми з вами користуємося громадським транспортом і бачимо, висять оголошення, да? Пропонують роботу. Обов'язково треба перевірити таку інформацію людині для того, щоб не потрапити. Працюють гарячі лінії в кожному департаменті, це в поліції, в департаменті нашому, в прокуратурі. Перевірити і зателефонувати, що це таке, перш ніж давати згоду на роботу. На думку правоохоронців, найголовніше у цьому питанні – інформація. Аби підвищити просвіту населення, поліцейські та представники Дніпро-ОДА організували тематичний флешмоб. У буклетах, що їх вони роздавали дніпрянам, організатори зібрали всю корисну інформацію стосовно небезпек, з якими може стикнутися людина за кордоном. Представники Дніпро-ОДА також зазначили, перед тим, як працевлаштуватись в іншій країні, кожний має змогу зателефонувати на безкоштовну гарячу лінію Департаменту соціального захисту населення Дніпро-ОДА. За телефоном 527. Підсумовуючи, поліцейські зауважили, якщо людина стала жертвою торговців людьми, перше, що треба зробити негайно – звернутися до місцевих правоохоронців. Безумовно, спочатку звертатися до правоохоронців, але місцевих, в тій країні, в якій вона знаходиться. І далі вже дуже важливо передати іноземним правоохоронцям цю інформацію нашим українським правоохоронцям. Ми завжди радимо, так само, як і громадські організації, які займаються цим питанням, радять залишати копії документів вдома, коли ви виїжджаєте за кордон з метою надання допомоги оперативної. Аліна Єлєвтєрова, Тарас Іванов, Олександр Височин. Новини 9 каналу.